Для отримання державної допомоги у сплаті житлово-комунальних послуг необхідно заповнити лише заяву та декларацію про доходи. Жодних інших документів не потрібно. Субсидія розраховується, виходячи з доходу зареєстрованих у будинку квартирі осіб і оформлюється на будь-кого з членів сім'ї. Довідку про доходи, про сімейний стан ми здавали, довідки, всі, ціла сім'я. Чекаємо субсидію. Чи нам дадуть субсидію, чи не дадуть. Ну, видите, як буде. Ми не всі в змозі зараз оплачувати газ, світло. Воно надає допомогу, велику допомогу. Держава допомагає оплатити житлово-комунальні послуги, але і накладає обов'язок. Певну частину цих послуг одержувач субсидії повинен оплачувати. Плата за послуги визначається при призначенні субсидії. Вона розраховується індивідуально для кожного домогосподарства як певний відсоток його сукупного доходу. В середньому 12-15%. Ви знаєте, що є така постанова 136 від лютого місяця цього року, де про проведення верифікації. Що всю перевірку всіх державних допомог, зокрема і субсидій, проводить Міністерство фінансів України. З березня місяця ми активно працюємо над цим питанням, відповідно, Міністерство фінансів. Оскільки соцзахист не має права отримати і скеровувати запити деякі інстанції, зокрема банки, деякі інші структури, так скажемо. І це проводить Міністерство фінансів. Вони проводять цю перевірку, скидають інформацію вже нам, а ми вже детально перевіряємо індивідуально кожну родину. Обговорювали на семінарі і найбільш розповсюджені міфи про одержання та дію субсидій. Наприклад, кажуть, що субсидію доведеться повертати, а її оформлення може перешкодити продажу квартири, будинку чи оформленню спадку. Насправді, субсидія є безповоротною державною допомогою, а її отримання не пов'язане і не тягне за собою зміни власника житла. Або ще один міф. Кажуть, що субсидія не призначається батькам-пенсіонерам, в помешканні яких зареєстровані повнолітні діти, які проживають в іншому місті. Це так звана нестандартна ситуація, і в такому випадку рішення може прийняти комісія, якщо є підтверджуючий документ, навіть без обстеження домогосподарства. Зрештою, організатори семінару радили не довіряти чуткам, а звернутися в управління праці та соціального захисту населення свого регіону і одержати детальні відповіді на ці запитання.